Сало роблю шкварками. Що це обозначає шкварками? Оце ж я пробиваю шкуру і впікаю. І жир виходить оці дірочки, що я пробиваю. Ось рівномірно. Бачите, він в своєму жиру і кипить, грубо говоря. Сало кипить під шкурою. І в ці дірочки, що я попробував, воно, грубо говоря, дихає. Так сказати, сало в собственному соку. Ну, я називаю шкваркою. Оце я рівномірно так стараюсь зробити. Ось, бачите, рівномірно. Від начала до кінця воно в жиру шкварчить. І зараз воно таке, як типа коркою. Ось, бачите? Корка. Ой, гаряче. Бачите? І зараз буду робити водні процедури. Тобто лью воду і палю. Опять лью воду, палю. Тобто розпарювання роблю. Друзі, не забувайте. Не забувайте ставити хвостик уверх. Ось такий хвостик ставте вверх. Тобто забув сказати за хвостики. Ну і от. Зараз будемо розпарювати. Зачем я його убрав? Подивитися, що виходить по весу. Подивитися по виходу сала, по виходу м'яса. Прикинуть для себе, що воно буде к паски, як почну їх убирати. Це я вже взяв з щелевих. Нову партію тюленей. Попробував одного, вибрав самця. І думаю, гляну, що воно вийде, що, як. Ну і так далі. І покажу вам, яке виходить сало. Таке, як багато хто думає, що я вже перепалив, уже спалив, уже воно не гоже, уже воно згорівше. Подивлюся сам і вам покажу, яке воно вийде. Ну і попробуємо, що воно таке, як воно і з чим його їдять. Коротше, отак, друзі. Я тоді розпарюю і ми переселяємося у м'ясне відділення. Дивимося, яке воно, яке м'ясо, яке сало. Дивимося, наблюдаємо і слідимо. Друзі, убрали ми нашого кабася. Вес вийшов 130 кг. Яке я прийняв рішення, поки не буду вирізати, хай вже в наступному місяці з перших чисел почне вирізати. Ну, коротше, хай ще місяць поростуть, бо мелкувати. 130, воно вроді би нічого, але все одно мелкувати. Хай ще время є до паски, хай підростають, а потім будемо вже убирати. Я так для себе чисто подивитися, що воно виходить, що як, ну і щоб понімати. Зараз покажу, яке сало. Сало, ну таке, не дуже там, щоб супер-пупер товсте. Ось дивіться, оцей нож у мене, це перших тюленів убирав, ще ту партію. Оцю партію буде убирати, оцей один нож. І перед цим ми з Сашком убирали, я вже не пам'ятаю, скільки штук. І теж. Це все одним ножом. Я його не разу наточив і не точив. Ось мосад підвів отак. Це старючий нож. Чим хорошо настоящий оригінал? Тим, що він не тупиться. Його наточили, точити не треба. Ось підвів і все мосатиком. Цим я розбираю тушу, а цим... Ну, в основному зараз Віка знімає сало там задків, ну, коротше, робота з салом оцим. Ну, а я в основному оцим. Так, по ножам я сказав, що ножи в продажі є, кому треба, обращайтесь. Також є смалець. Смалець 0,5 і літрова банка. Літрова 100 гривень, півлітрова 50 гривень. Ну, там, хто заказує ножи, в основному як, заказує ножи, і киньте туди смальця, там 2-3, бере смальця, і воно якби в посилки йде, щоб за сам смалець не топить, не платить, вірніше кажу, не топить. Ну, коротше, що, починаємо. Що? Подчерьовка, да? Зараз от вам покажу ножик. Після, уже не знаю, навіть скільки. 30.
30, наверное, тут. Штук 30, да. От штук 30 туші я не разу на точилі не точив. Не раз. І ось тільки що розібрав ним. І зараз покажу, як він. Ось я чуть-чуть підвів при вас. Це кажуть багато звон. А що таке мусат? Мусат це не точило, що воно грубе точить. А воно просто, виходить, кромочку ножика підводить і все. Кромочку. Ну ось, даже видно, що погнуте. Ось, покажи, Вік, що погнуте лезвія. Кінець у мене погнутий. Чого погнутий? Бо я як задки розбираю, в грязь заганяю, хрусілі в голову там, іменно в самі хрящі. Ну, в сустав загнав і хрусь. І в мене кончик завжди він підігнутий в одну сторону. От показую. Буду. Ось оцей крайочок зараз. Ось. Он ще живеньке, звісно. Оп. Це сюди вбираю. І все. Поменше, так? Пожалуйста. Це свіже, свіжий підчеревок. Всі знають, як він погано ріжеться, якщо нож тупий або негожий. Или, ну, ще все свіже. Ось так. Бачите, яке все чистеньке, без этого, без не кров'яне, то есть все. Воно зараз ще підстине, буде ще чистіше, це ж воно поки якби не підстивше. Ну, я не стану тягнути вже. Доріжу його, щоб воно вже було. А ось оцей кусок самий поганий, який дуже поганенько ріжеться. М'яса багато. Ні, м'яса багато, це ж на запіканку таке. Запікати взагалі супер. Отак беруть його, запікають чи коптять. Так. У мене є ще два ножа, таких точно. Ну це я їх купляв, оці два ножа, що в мене такі точно, вони в сараї лежать, я з ними там мішки розв'язаю таке. Один в один за цим, набрав я їх, не пам'ятаю, чи 240 гривень, щось таке. І що ви думаєте, розібрав одне-двох, і все, і воно, і літочить треба, а точиш, воно не, ну, не таке остре, як якось оце. Його чуть-чуть підвів, він постійно острий. А ті точно такі самі на вид, ну сталь уже не та. Так, оцей, давай смалицю жиру беремо. Отож багато хто возьме ножик. Подобний. Та я брав, мені не понравилось. То ти не те брав. Ну то вже таке. Воно як і, знаєте, як порося-поросьові різниця. Так ото і тут. Пожалуйста, ось, що тут так? Тут не треба нічого розказувати, тут ось, просто дивитися треба і все. І все, просто дивитися. Ось, пожалуйста. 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 Отак усе, пожалуйста і все. Не треба нічого розказувати. Нахвалю, от ти нахвалюєш. Ні, я показую. Ой, ти робиш рекламу. Ну, навірно, реклама, так. Да. Диви, як. Показую, яке вийшло. Ти бачиш, взагалі немає. Ні сосудиків, що там кров'яні виступають, так? Да? Ну, хорошо вийшло. Показую, що виросте. Е? Показую, що виросте. Так, ну показую те, що в мене виросло. Ну, ще малкуваті, що там. Ось така шкурка вийшла. Все, це убираємо сюди. І беремо следующий ящик. Тобто на туди вже на следующий місяць будуть самий раз. Ну, виходить, ще місяць пройде. Ну, а це вже таке тонкуватеньке. Це з задків.
Хтось питає, а ви зараз продавати будете? Ну ні, продавати не будемо, тому що це не на продажу, це так для себе, ну і там так, для своїх, хто там свої, так не продавати. Ціни нічого не мінялося у нас, все як було, так і є, з м'яса 155, ошийок 200. А що це ти, Вік, справляла чи-чи, да? Це ти писав, що було. От бивна, да, 175, ребро 165, сало товсте, ну це товсте, його немає. Сало, ну сало, коротше, таке тонкувате, 90 у нас. Підчеревок 170, галяшка 59, голова 34. Все ж тут, ну да, все. Кості, по чому кості? 35. Кості 35. От отак. Раз. Так. Це у нас спинка. Ну, таке ще. Не понаростало сало, скажімо так. 130 кілограм. Ось, кстати, як упік. Бачите, як хорошо. Зараз навіть, наверно, і попробуємо. Ну, так ради інтереса. Попробуємо зараз. Ну, зараз я дріжу, попробую. Так, це що у нас? Ага, це лопатки. Ось лопатка. Так. Бачите, як? Ну, хорошо впечене. Даже кое-де і можна чуть-чуть було і менше, ну. Отак, а потім так, дай. Та хай так. Можна було і чуть-чуть менше впікати. Ну, я розігнався, думав по... Знаєте, я оце як кинув у рот шкурочку, таке впечатлення, як наче в рай попав, ну ще живий. Дайте, пожалуйста, сало. Відміть. А мені не товсто, а вкусно, м'яко. Пожалуйста. А було яке шкварчало, шипіло. Бачите, яка шкурочка красива? Ну, тоже, головне не переборщіть. Так, і попробуємо. Та ось оцей. Просто попробуємо, що воно нам покаже. Отак. Що воно нам покаже? Ну, отакий кусочок сала, обичний, простий. А, дивіться. Прям прямо так бру, а воно розпадається. Друге. І не потягнеш, бо воно м'яке. Ой, як ти їсиш сало сире. Якщо чесно, я це як на Ютуб почав показувати, як я сало, я узнав, що є сало сире. Як воно сире? Оце сире сало. А яке воно повинно бути? Воно таке і є. Зараз собі піду обідати і собі на обід якийсь кусочок маленький такий виберу, поріжу зараз із супом, поїм. Ну, або як я ще роблю, якщо сало з м'ясом кусочки нарізав на сковородку. І 2-3 яйця, і все, і обідаєш. Вчора я купив яєць по 65, такі здорові, самі більші, що в нас тут були. 65, дай. Ну такі, я йому кажу продавцю, та я 4 зараз. Він каже, ну тепер будеш 2. Ну, типу, як одне, як 2. Ну,
Отака ось галяшка вийшла. Галяшки 59. Грудинка. Отака грудинка. Раз. Отак. Ну, отак. Грудинку, кстати, тоже запекають. Ну, хто як любить, тут не скажеш. От треба іменно так. От хто як любить. От у нас купляли, то відео прислали на Viber. Іменно коптить. Хто в духовці робить. Ну, хто, кожен по-разному. Тут скільки людей, скільки є. Тут такі ось шиєчки получилися. Ось два штучки. Ось такі от бивнушки. Ну, такий нездоровий. Не, звісно, не 200 кілограм, 130. Ну, понятно, що він для свого возрасту він нормальний, даже более чим нормальний, ну, ще хай місяцок поростуть. Ото якраз ще місяць і буде самий раз їх убирати, думаю, так. Так що, друзі, ножі заказуйте, є різні, такі, такі, для дома, для кухні, для бутербродів, охота рибалка, смалиці є, ось смалиці в нас взагалі не буду даже казати, бо зразу весь заберете. Смалець, також будуть вижарки, бо обрізки вже появилися. Віка сьогодні пережарюватиме вечором і вже будуть теж і вижарки віддільно. Вижарки теж 100 гривень літрове відро. Літрове відро, так сказати, відро, кажеться, що це так багато. Літрове відерце. Ну, літрова банка, бутилка, баночка. Ну, коротше, отак. Ну, отак вийшли задочки. Лопатки дві штуки, вирізані вже без костки. Задочки. Ну, все акуратно, все. Кісточки віддільно, реберця віддільно. Сальце вже нарізав. Так, і, грубо говоря, так розібрав і дивиться, ні на що. Дивися, і такого нічого, вроді би, і прям і немає. Щоб там етот. Оце і все. Головешку ми вже поділили і в кульочки, і в морозилку. Сало не дуже, ну не будемо важити поодільно сало, бо тому що ну, воно нездорове. Так, навіть розбираєш, чувствуєш, що воно нездорове. Ну, коротше, показав, сальце хороше. Ну, давайте ще попробуємо під черевок, бо я і собі зараз додому трошки одріжу. Ну, ось отакий кусочок. Під черевка. Яке? Яке додому брати? Отак вік, так? Да? Ну, я таке, де менше м'яса візьму. Не де більше м'яса, тут більше, я візьму де менше додому. Оце кусок зараз умантулю, та й все. Ви думаєте, що? Ну, зараз попробуємо раді інтереса. І то, це я взяв без м'яса, воно все одно. Ну, да, одні, бач, м'ясні прожилки. Ну, це на любителя, хто любить таке. Ну, таке. Як вам передати? Солі, не? Солі, не, я зараз обідать піду. Це я так пробу зняв. Хороше. Так, да, ви спочатку подивіться, ой, поїжте, а тоді дивіться це відео. Бо потім їсти вам захочеться. Я сам так, бо вас сам своє дивлюсь, їсти як захочеться, то їм вдома. Ну, оце зараз піду їсти. Що в нас там, суп сьогодні? Суп, хрін, хліб і сало. І потім піду там своє робити. Управлятися, завтра там сараї треба робити, клітки. Ну, я покажу потім. Ну, коротше, отак. Уже убираєш, наскільки привик, якби, ну, і сильно не напрягаєшся. Якби вже трошки звикається з цим. Там треба кабанчика убрати. Убрав і все, своїм займається. А раніше убрав, о, фу, весь день заморений ходиш, якийсь уставший. А зараз уже воно такого нема. А раніше було, так. Да. Професіонал. Постепенно стаю професіоналом. Ну, і, звісно, як раніше пробував такими різними ножами, це мудохня. А зараз один нож. Чмик-чмик і все. Ой, сало взагалі бомбезне.
Ладно, Вик, пошли обедать. Спасибо, друзья, вам всем. Вам хорошее настроение. Всего наилучшего. Не забывайте, хвости вверх. Пишите, захотелось вам есть или нет. И всем пока.